Ніца Іванівна свій ювілей відзначає у колі рідних. Невістка та онук постійно біля неї. Кажуть, що вгледіти за жвавою бабусею не так легко. Вона постійно в русі. Баба дуже активна, і зараз вже вона не може сидіти навіть ні 10 минут. Треба з нею строго, щоб вона сиділа. Що вона ходить, видиш, скільки нас, отак, цілий день. Знаю, як його держати, ці ноги. Не боліє, кушає нормально, одягається нормально, нічого не інтересує. Знімальну групу пані Ніца зустрічає також дуже енергійно. Бадьоро прямує на зустріч, як бачимо, без сторонньої допомоги. Хоча родичі стверджують, бабуся інколи аж занадто активна, а тому час від часу потрапляє в халепи. Наприклад, декілька років тому впала з горища. Численні переломи, як наслідок, лікарі прогнозували найгірше. Однак бабуся вирішила інакше і вже відзначила свій 101-й день народження. Секрет мого довголіття у роботі. Ми постійно працювали на полях, у колгоспі, сіном. А ще я по можливості намагалася допомагати людям. Це однозначно продовжує життя. Бабуся має 2 дітей, 7 внуків та 9 правнуків. Каже, що дуже добре пам'ятає, як нянчилася з онуками. Пригадую, що яким маленьким він народився. Я постійно біля нього ходила, пеленала, колисала на руках, нянчила, доглядала. Онук пані Ніце каже, що в їхньому роду це не перша довгожителька. Дуже рада, що у нас така бабуся. Хоча у нас в сім'ї довгожителів багато, це по лінії отця. А у нас по лінії мами теж довгожительниця, бабушка, прабабушка моя, 103 роки прожила, правда, вже її нет з нами, к сожалению. Ніца Іванівна на здоров'я не нарікає. І у 101, каже, почуває себе краще, як у 70. Ювілей відзначає з радістю, каже, що гостей завжди любила. Цьогоріч до привітань долучився і народний депутат України Василь Петьовка. З днем народження! Здоров'я вам, щастя, родинного тепла, затишку. І ще багато років жити. Це вітання від Василя Васильовича, ці квіти. Крім того, бабуся в якості подарунка отримала і пральну машину. Обіцяла освоїти і користуватися нею самостійно.